Президент України утворив військово-цивільну адміністрацію міста Волновахи. За документом, усі необхідні адміністративні процедури має провести командувач об'єднаних сил та голова Донецької ВЦА. Волноваха – населений пункт на Донеччині, неподалік від лінії розмежування. У 14-15 роках там точилися запеклі бої. Місто і околиці обстрілювали з боку окупованих територій. 4 роки тому російські найманці на під'їзді до Волновахи відкрили вогонь по пасажирському автобусу. Тоді загинуло 12 мирних людей.